На Закарпатті прикордонники знову виявили потопельника, який загинув під час спроби незаконного перетину державного рубежу. Громадянина України у водоймі помітили румунські прикордонники, після чого повідомили своїм українським колегам про даний факт. У ході перевірки інформації, що надійшла від румунських колег щодо ймовірної загибелі у воді порушника кордону, прикордонники під час перевірки цієї інформації виявили посередині річки Тиса тіло людини, яке перебувало на поверхні. Було видно, що за щось одягом тіло зачепилося. На жаль, людина вже була без ознак життя. До місця пригоди, після того, як спробували витягнути самі, але нам це зробити не вдалося, були викликані рятувальники, також представники Національної поліції та медики. Потопельником виявився українець, який проживав на території Буковини. 23-річний чоловік намагався незаконно потрапити до сусідньої держави через річку Тиса, не врахувавши силу стихії під час здійснення переходу і втратив життя. На жаль, це черговий випадок, коли переправники, нехтуючи життям і здоров'ям так званих своїх підопічних, наражають їх на небезпеку, адже спроба порушити кордон відбулася саме у темний час доби. Не знаючи характер дна річки, люди часто можуть і впасти, можуть, не розраховуючи того, що насправді вона, та річка, глибока, вони втрачають орієнтування. Коли чоловіка дістали із води, при ньому знаходилися обгорнуті у поліетилен документи, що засвідчують особу. Це допомогло прикордонникам ідентифікувати потопельника. При ньому були обгорнуті у поліетилен документи, а саме закордонний паспорт та водійські права, згідно яких ми дізналися, що даний громадянин є громадянином України, мешканцем Чернівецької області. З початком сприятливих погодних умов кількість спроб покинути Україну у незаконний спосіб зростає, повідомляють у Мукачівському прикордонному загоні. Варто врахувати, що зараз у горах тане сніг і стрімкі води, які несуть з високогір'я і кореневища дерев, і величезні дерева, які потім, потрапляючи в воду, занурюються повністю, і їх з берега не видно, особливо, якщо це темний час доби, люди починають втрачати орієнтування ще на перших кроках занурення у воду. Від початку російського вторгнення прикордонники виявили 15 чоловіків, які загинули під час спроби незаконного перетину державного кордону.